спеціальність. Але якщо він її не має, то він в учебці її буде мати. Ми зараз проводимо мобілізацію не так, як проводили раніше. Раніше ми подавали людей зразу в військові частини. А зараз ми подаємо людей тільки в навчальні центри. Тобто вони не попадають зразу в частини, вони попадають в навчальні центри, вони проводять, там ми проходимо підготовку, і поки люди не будуть підготовлені, вони не будуть направлятись в зону АТО. Дякую. І ми маємо дзвінок з міста. Телефонує пані Юлія з Хмельницького. Давайте, пані Юлія. Доброго дня, пані Юлія. Здравствуйте. Добрий день. Скажіть, будь ласка, яка відповідальність може бути за те, що ребята не хочуть йти служити або десь прятатися? Це яка кримінальна відповідальність? Мій заступник дасть відповідь. Значить, відповідаю на запитання ваше. Зараз на даний час складається єдиний реєстр відказників, чи, як ми кажемо, ті, які ухиляються від військової служби, не приходять на військовий комісаріат. Значить, яка відповідальність? Настає кримінальна відповідальність, яка базується на тому, що може бути від 2 до 5 років позбавлення волі. Спасибо. А как быть с тем, что люди не могут выехать за границу, или это уже действует, или еще нет? Значит, на данный час уже есть проект закону. Вже є закон. Значить, зараз люди, які підлягають мобілізації і є призивного віку, виїжджають за границю тільки по довідкам, які надає військовий комісаріат. І це, я рахую, правильно. В державі зараз іде не об'явлена війна і не можуть одні люди захищати державу, а другі ховатися за границю. Тому однозначно потрібно довідку з військового комісаріату. Правда, на сьогоднішній час немає форми цієї довідки, але ця довідка поки надається в будь-якому форматі, в довільному форматі. А як би з районами? Якщо він працює в одному районі, а їхати треба в обласний центр на роботу, це вже виїзд? Це не є виїзд. Це не вважається? Він з обліку ж не знімається, військове зобов'язання. Тобто по Україні можна свободно їхати, правильно? Якщо з області в область, тоді треба, а якщо на території області, тоді не треба ніякої довідки. Тобто довідка потрібна поки при виїзді в другий город? Так точно. І за кордон. І за кордон, так. І за кордон. І ще такий вопрос. У нас вже хтось кримінальна відповідальність проявив, тому що увійшов і не прийшов воєнкомат по виїзду? Ну я скажу так, дуже задоволений тим, що в Хмельницькій області дуже мало відказників. Нема в них таких людей, які там ховаються. Значить, основну масу тих людей, яких ми визивали, всі прийшли і чесно служать. Ви вже чули, що мама з Дунаєва дзвонила. Я вдячний мамі, що вона виховала такого сина, який не ховається, а йде служити. І основна маса в Хмельницькій області таких людей. Хочу акцентувати увагу, що в Хмельницькій області завжди було патріотичне ставлення до армії, в нас не було багато відказників. Є в нас там десяток відказників, де документи передані в військову прокуратуру і в прокуратуру області. Так, спасибо вам. Дякую вам, удачі. І у нас ще один дзвінок з міста. Пані Руслана з Хмельницького телефонує. Доброго дня, пані Руслано. Ваше запитання. Це Руслана Подольська, журналістка з Хмельницький. Це вам повторне Сергій Притернюк, так? Так. Скажіть, будь ласка, у мене таке запитання. Багато говорять про те, що якби ця війна гібридна. Тобто питання про те, що воює не тільки, це не тільки техніка, не тільки військова сила, а ще й інформаційні війни. От коли в Львові було вище політичне очі,
Значить, я на першу частину дам я відповідь, а на другу мій заступник. Значить, я вам хочу сказати, ви дуже підняли таке влучне, слушне питання. Значить, ми з цим боротись повинні з вами всі разом. І повинна боротись з цим держава. І ми повинні вести інформаційну роботу, роз'яснювати роботу всі тут, які знаходяться в цьому залі, і також ви, і вся наша держава. Значить, у нас в державі є Академія сухопутних військ. В Академії сухопутних військ є факультет, де готовляться військові журналісти. І де готовляться військові, які займаються виховною роботою. Також ми набираємо таких людей, які мають вищу цивільну освіту, із гражданки, призиваємо їх, присвоюємо військові звання і по їх бажанню направляємо виконувати свій службовий обов'язок. Тобто журналіст діючий може сам йти добровольцем і має, якщо немає бажання, працювати саме як військовий кореспондент, так? Так, так, так. Дякую вам дуже. Вам дякую, до побачення. І друга частина. Значить, так, так. Хочу додати, є військова академія у Львові, яка готує таких спеціалістів, військова академія в Одесі, яка теж готує таких самих спеціалістів. Значить, що стосується інформаційної політики, значить, ви знаєте, що в нас в державі є, в самих більших містах є медіа-центри військові. Це одне. Друге, в зоні АТО є, ви бачите, кожен день виступає, проводить інформування спікер антитерористичної операції. І в кожному секторі зони АТО теж є свій прес-центр, де є свій спікер, який теж висвітлює ті чи інші події військового характеру. Я вам дуже дякую, я вам бажаю дуже великих успіхів в переламі ситуацію негативну, яка склалася щодо негативу, який йде з приводу мобілізації. Я думаю, що з вашою допомогою ми перелом цей зробимо. Я вам дякую. Це дуже важливий момент, мені здається, тому що от люди, які навіть уявлення не мають, що відбувається в армії, починають діяти паніку і так далі. Тому я бажаю, щоб ви швидше набрали в армії таких фахівців, які цю ситуацію переломили. Дякую. Дякую. До побачення. Дякую. Ще один дзвінок. Зовсім з Красового. Пані Тетяна Красеєва. Доброго дня, пані Тетяно. Добрий день. Добре. Ваше запитання? Скажіть, будь ласка, судимістю призиватися не будуть? Значить, судимістю призиватися не будуть. Але взагалі-то судимістю, смотря яка судимість. Судимістю призивати згідно закону зараз можна. Але ми будемо розбиратися з цим питанням. Це треба дивитися конкретно в кожному випадку. Хорошо, ще таке далі. От якщо він тільки освободився, він десь там хоче поїхати на роботу, треба справку якусь воєнкомата для виїзду. Це так чи ні? Ну так, я вже на це питання сьогодні третій раз відповідаю. Значить, я не чула, я вибачаюся. Значить, обов'язково потрібно довідку, якщо він виїжджає за кордон. Якщо він є призивного віку, то потрібна довідка з військового комісаріату. Ця довідка видається в районних військових комісаріатах. Ну, ваш район отримує її в Староконстантинові. Військовий комісар і працівники військових комісаріатів знають, кому можна ці довідки видавати, кому не можна і як можна це видавати. Коли? І коли, так. Ага. А призивний вік до 27, так? Ну, призивний вік до 27 – це на строкову службу. З 20 до 27 на строкову службу. А по мобілізації з 20 років до 60 років. Дякую. Вам дякую за запитання. Був дзвінок з області, але на жаль зірвався. Я хотів уточнити стосовно військових журналістів. Це таке запитання. Існує дискусія, що військовий журналіст не повинен брати в руку зброю. Як на це дивляться військові все ж таки? Військовий журналіст повинен займатися своїми питаннями, він повинен вести інформаційну війну.
Але як же може військовий журналіст знаходитись на передовій і бути без зброї? Він також повинен бути зі зброєю і повинен бути готовий в будь-який час, в першу чергу, себе захистити. Тобто вони там ходять також в школу, навчаються? Так, звісно. Він такий же військовий, як і всі. Він проходить повну собі військову підготовку, він підготовлений офіцер і може точно так же командувати і взводом, і ротою, якщо буде потрібно. А от хотілося уточнити запитання стосовно тих, хто закінчив військову кафедру. Раніше до військової кафедри сталося таким чином, що студенти не проходили муштру, ходили на екскурсію в військову частину, на цьому закінчилось їхнє навчання по суті на військовій кафедрі. Зараз же їх мобілізують і ставлять керувати там ротами, так, там певними, так, підрозділами. Наскільки вони готові все ж таки? Ну і я з вами не згідний. Значить, у нас військові кафедри в Хмельницькій області були, ви знаєте, в національній нашій академії ПОРН, при кордоні і в Кам'янець-Подільську при університеті. Я знаю цих начальних кафедр, я знаю, як там проходили заняття. Там проходили заняття на достатньо високому рівні. І ці люди достатньо добре підготовлені. Але, я вже наголошую, що всі, хто попадає в зону АТО, вони проходять підготовку в навчальних центрах, а офіцери в академії сухопутних військ. Значить, поки цей офіцер не буде готовий до виконання завдань за призначенням, він не буде направлений в зону АТО. Дякую. Одне запитання з міста. Пані Катерина Хмельницька. Доброго дня, пані Катерино. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, якщо чоловік приходить в альтернативну службу, за релігійними переконаннями там на підприємстві, чи підпадає він під мобілізацію? Потрібно розібратись, але не підпадає. Не підпадає? Так. А щоб розібратися, то це що? Значить, якщо він приходить повістка, то... Значить, дивіться, приходить від індивідуального порядку, приходить в військовий комісаріат, в якому районі ви там, ви в місті, значить, приходить в міський, об'єднаний міський військовий комісаріат, і це питання, я думаю, ми вирішимо позитивно. Тому що дійсно там така, я думаю, що треба з собою взяти якісь підтверджуючі документи для того, щоб він показав, що він дійсно проходив альтернативну службу, це перше, і друге, що він, до якої віри він там ходить. Так. Добре, дякую. Побачення. Побачення. І в нас ще один дзвінок з міста. Ні, на жаль, зірвався. Запитання від дописувача Фейсбуку Але. Запитання щодо ажіотажу навколо того, що осіб призовного віку не випускають за кордон. Хто підпадає у цьому випадку під категорію особи призовного віку, чи є офіційне розпорядження? Якщо є, то на який термін така заборона? Є офіційне розпорядження, підпадають і молоді люди з 20 до 60.